Продовжуємо інформаційні випуски ранку. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. Шість немовлят народилися вночі в Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них четверо дівчат і двоє хлопців. Про це повідомила чергова акушерка закладу Тетяна Плейзер. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 3 кілограми 50 грамів. Акція «Крокуй світом» відбудеться завтра в Хмельницькому. Про це нам повідомив режисер та культорганізатор спортивно-культурного центру «Плоскирів» Сергій Гуменюк. Реєстрація учасників розпочнеться о 17 годині на майданчику біля кінотеатру «Шевченка». Тоді ж стартує і сам захід. Акція «Крокуй світом» розважально-пізнавальна, каже Сергій Гуменюк. Участь у ній можуть взяти і діти, і дорослі. Кожен мріяв хоча б раз побувати навколо світу, побувати в кожній країні. І за дві години такої програми в дітей та підлітків, ну і, звичайно, батьків, якщо захотять долучитися, буде така можливість. На них чекає сім станцій, тобто по локаціях ці станції будуть розташовані на цьому майданчику. І кожна станція буде стилізована під певний континент або під певну країну світу. Ми розраховуємо на вікову категорію з 6 до 16, але якщо будуть менші дітки і захотять якби брати участь, то, звичайно, у супроводі батьків. Підполковник Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Віктор Шинкарук, який у 2014 році був поранений на Луганщині, зараз готується до Всесвітніх ігор нескорених. Він пройшов відбір в національну збірну команду України на всеукраїнських змаганнях. Він у команді єдиний хмельничанин та офіцер-прикордонник. Спеціалізується Віктор у бігу на 400 метрів та плаванні на 50 метрів стилем кріль. Віктор Шинкарук пройшов перші навчально-тренувальні збори, 7 серпня вирушає на другі. Всесвітні ж ігри нескорених розпочнуться 20 жовтня в Сіднеї. Відчуття таке, що вже не пливеш, а летиш, і сил дуже багато, особливо настрій дуже гарний. Я думаю, що на такому рівні ми досить непогано виступимо і будемо боротися тільки за перші місця. Цей род змагань, він більше не для того, щоб показати іншим свою силу чи поборотися з кимось. Для того, щоб поспілкуватися, показати і всьому світу, що люди з пораненнями, люди, які втратили кінцівки, не закінчують свій спорт, що на цьому не зупинятися і продовжити займатися спортом. Нагадаю, після осколкового поранення під Міловим Луганської області Віктор Шинкарук переніс кілька операцій, пройшов реабілітацію і тепер тренується сам та тренує курсантів Академії Державної прикордонної служби України. Про те, як відбуваються тренування, розкаже моя колега Світлана Поробок у наступних випусках новин. Фестиваль сімейного відпочинку «Ількові забави» відбудеться цієї суботи в Кам'янці-Подільському, розповів заступник міського голови Вадим Савчук. Це родинне свято в місті організовують втретє в сквері Гунській криниці з першої години дня. Щороку, каже Вадим Савчук, його програму розширюють. Цьогорічну доповнили конкурсом батьківської майстерності «Супертатко» і пікніком для матусь і дітей «Світ мам». Ми робимо таку дитячу локацію для матусь і дітей, де матусі з дітьми будуть працювати з психологами, з дитячими психологами. Тобто це буде така цікава зустріч протягом дня, вона почнеться з 2-ї години. Будуть ігри, конкурси, подарунки від міської ради, від спонсорів нашого свята. Тобто це буде дуже цікаво. Будуть працювати анімаційні програми, аніматори з дітками працювати, так що буде весело. Традиційно на фестивалі «Ількові забави» організують аквамарафон. Та цього року – в новому форматі. Тими роками зробили такі більші локації, тобто ми робили таку дорогу перешкод, тобто по парковій зоні сім'ї змагалися. Цього року ми вже робимо для того, щоб це більш згуртованіше робити, все робимо тільки на Гунській керниці. Там буде багато, я не хочу відкривати ті всі сюрпризи, які чекають в аквамарафоні, так як це жаркий період, тобто літо. Відбувається в самому фонтані. На цьому ми завершуємо випуск новин. Далі твій ранок, а ми побачимось о 13:30. Залишайтеся з нами.